Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». І ми будемо говорити про, власне, як відбувається боротьба зі СНІДом та ВІЛ-інфекцією у нас в Україні. Є в нашої студії Ігор Поканевич, заступник керівника Бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, зараз в нас дещо неоднозначна ситуація зі СНІД. У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, що все-таки ми в Україні робимо все, аби якось боротися зі СНІДом. Хоча статистика, мабуть, трохи інша. Насправді, які цифри зараз? Скільки в нас хворих на СНІД? На сьогодні в Україні є, скажімо, дві цифри. Тобто є офіційна статистика, тобто це близько 120 тисяч людей, які ВІЛ-СНІД позитивні. Але, знову ж таки, неофіційні дані, які є розрахункові, це цифра близько 240 тисяч, тобто це у два рази більше. І проблема тут якраз в тому, що яка тенденція, тобто чи збільшується кількість ВІЛ-випадків серед населення. І якщо порівнювати 2010-2011, ми побачимо, що кількість хворих на ВІЛ, ВІЛ-позитивних, знову ж таки, вона збільшилась майже на тисячу. Тобто якщо у 2010 році було зафіксовано близько 20 тисяч випадків ВІЛ в Україні, то в 2011-му вже 21 тисяча випадків ВІЛ. А що роблять в Україні для того? От кажуть, Міністерство охорони здоров'я збільшили там якісь дотації, на зараз 170 гривень отримують діти хворі на ВІЛ. Насправді, ну цього ж, мабуть, абсолютно не вистачає, щоб якось допомогти. Скільки треба на підтримку здоров'я таким людям? Знову ж таки, Україна знаходиться в такій ситуації, яка є схожа для багатьох країн світу. Ми бачимо, що глобально кількість випадків ВІЛ знижується, тобто це позитивні речі. Але проблема в тому, що якраз в європейському регіоні, це країни Європи плюс країни СНД, кількість випадків ВІЛ навпаки збільшується. Тобто це говорить про те, що тих заходів, які країни роблять для того, щоб попередити подальше розповсюдження ВІЛ, їх недостатньо. Що в нас зараз в Україні робиться, щоб попередити СНІД і ВІЛ? Це такий комплексний, знову ж, комплекс заходів для того, щоб попередити розповсюдження. В першу чергу це робота з цією когортою, з цією групою людей, де йде найбільша концентрація. Тобто це вживачі ін'єкційних наркотиків, це працівниці секс-індустрії, це чоловіки, які мають секс з чоловіками. Тобто це якраз та група, з якою безпосередньо треба працювати. І держава працює, працюють неурядові організації з цими групами для того, щоб епідемія не поширилась, скажімо, серед всього населення. Тому що вона поки позитивний меседж, знову ж таки, що вона концентрована серед тієї групи, яку я назвав. І це профілактична робота, це розповсюдження інформації серед них, яким чином можливо попередити ВІЛ. Це, знову ж таки, розповсюдження презервативів, це надання одноразових шприців, обмін шприцями, так скажемо. Це такі, з одного боку, прості речі, а з іншого боку, достатньо складні, тому що, щоб цю групу людей досягти, тобто, щоб їх навіть знайти, і навіть, це, а потім ще змусити розповсюдити, дотримуватись цих заходів. Це достатньо така клопітка і довга робота. З другого боку, розповсюдженню ВІЛ також сприяє лікуванню ВІЛ. Тобто є вже на сьогодні препарати, так звані антиретровірусні препарати, які дають можливість людиною з ВІЛ достатньо довгий час жити і жити нормальним життям. І знову ж таки, чим більше людей ВІЛ-позитивних будуть залучені до цього лікування, тим менше ризики будуть щодо подальшого розповсюдження. Скільки зараз людей вже долучаються до цієї програми взагалі, до такого лікування? В цілому потреба, ту, що я назвав з самого початку, тобто офіційно зареєстровано ВІЛ-позитивних, це 120 тисяч, але, знову ж таки, на жаль, в Україні тільки більше трошки 20 тисяч, вони знаходяться на лікуванні. Тобто цей відсоток дуже низький, і Україна входить до, якщо брати глобальну статистику, тобто Україна входить до країн майже з найнижчим охопленням антиретровірусної терапії. Чому так відбувається? Знову ж таки, в першу чергу це є проблеми з державними закупівлями. Тобто є державна програма з ВІЛ,
яка фінансує частково забезпечення цими ліками. А скільки виділяється, якщо у вас є така цифра? І скільки потрібно, власне? Ну, знову ж таки, потрібно тут, дивлячись, як рахувати, тому що це декілька статей бюджету. Тобто це є бюджет на лікування, який виділяє держава, і є бюджет, який витрачають неурядові організації. Тобто на сьогодні більшість цього лікування забезпечується завдяки міжнародним організаціям, завдяки Глобальному фонду боротьби з СНІДом та туберкульозом та малярією. Але за декілька років Україна перейде в так звану країну, в перелік країн, які не зможуть отримувати міжнародну допомогу і повинна бути забезпечувати цими ліками сама. А це достатньо, знову ж таки, процес закупівлі, процес логістики, процес розповсюдження, залучення цих пацієнтів. А чому Україна не війде до цієї, до тих країн, які будуть отримувати? Україна поступово розвивається. І є перелік країн з низьким рівнем доходу, з низьким середнім. Тобто розмови про кризу – це вже не про нас. Ну, тут, знову ж таки, Україна йде до того, що ми пересягнемо цей рівень країни з низьким середнім, буде це середній рівень доходів на душу населення. Тобто, і міжнародні організації надають в першу чергу додаткове фінансування тим країнам, які не мають можливості цього зробити. В Україні фінансів, в принципі, якщо говорити на систему охорони здоров'я в цілому, йде достатньо багато, знову ж таки, інформації, що в Україні недостатньо фінансів виділяється на систему охорони здоров'я. Якщо брати відсоток ВВП, тобто державний, він складає близько 3,2% ВВП йде на систему охорони здоров'я, включаючи ВІЛСНІД. Але якщо до цього приплюсувати, додати неофіційні платежі, так звані, які пацієнти платять медичним працівникам, які йдуть поза системою, це буде ще ж така сума. Тобто в Україні близько 8% ВВП виділяється на систему охорони здоров'я, що є середнім показником по Європі взагалі. Але знову ж таки, яким чином ці кошти витрачаються? Тобто якщо ми хочемо досягти прогресу або знизити ці показники ВІЛСНІДу в Україні, то зрозуміло, що додаткове фінансування необхідне. Ну, якщо говорити про рівень розповсюдження в Україні СНІД і ВІЛ та в Європі, чи є якась зв'язка саме з рівнем країни, з рівнем розвитку? Я б тут, мабуть, не пов'язував з рівнем розвитку, я б тут більше пов'язував взагалі в системі профілактики, в системі здорового способу життя, яким чином. Але ж це все-таки і культурний якийсь рівень нації, мабуть, так? Тобто це декілька складових, тобто він менше пов'язаний навіть з розвитком, тому що ми бачимо, що є країни Африки, які по рівню доходів на душу населення набагато в декілька разів нижче, ніж Україна, але вони показують прогрес, тобто в них якраз рівень розповсюдженості знижується. В Україні цей показник йде угору, тобто Україна за 2011 рік по рівню розповсюдженості, по кількості нових випадків зареєстрованих ВІЛ займає друге місце в Європейському регіоні, куди входить, знову ж таки, країни Європи та країни СНД, після Росії. Тобто Росія перша, Україна друга. І це достатньо такий критичний показник. Наскільки багато людей отримують від матері ВІЛ і СНІД у нас в Україні? Цей показник зараз знижується, і на сьогодні, наскільки я пам'ятаю, тобто до 5-6% тільки отримує. Тобто якраз в цьому є достатній прогрес в країні. Є вже саме лікування, якась профілактична робота? Це в першу чергу, тому що проводяться, як тільки жінка завагітніла, тобто проводиться діагностика з самого початку, з перших, так скажемо, днів. І вже відомо, чи вона ВІЛ-позитивна, чи вона ВІЛ-негативна. Якщо ВІЛ-позитивна, чим раніше почнеться лікування, надання ліків, тобто шанси, що дитина буде здоровою, набагато вищі. У нас 1 грудня, власне, Всесвітній день боротьби зі СНІД. До цієї дати відбуваються різні акції. Дуже часто просто всі акції зводяться до того, що виступають якісь зірки, співають, танцюють. Ну, насправді, нічого особливого не зроблено. Ну, роздадуть іще там, ну, певні там, або презервативи, або, от, як ви кажете, шприци. Можливо, треба абсолютно змінити якийсь цей день, як саме згадати про СНІД. Не знаю, наскільки це можливо в Україні. Якісь інші заходи? Це
цей день дійсно мета цього дня, знову ж таки, привернути увагу до проблеми ВІЛ-СНІДу. І в цей день і медіа багато говорить, і політики, і зірки. Тобто всі майже говорять про СНІД, про ВІЛ-СНІД. Але працювати, знову ж таки, щоб заходи були дієвими, це повинні протягом всього року 24 години на день, 7 днів на тиждень. Але в цей день дійсно можливо проводити все ж таки більше такі речі, що вони не були дуже публічними, більш конкретними, тобто брати якусь тему і в цей день працювати над цією темою. Але знову ж таки, це загальна глобальний день, в який дійсно піднімається проблема. І також є ще у травні день пам'яті якраз людей, які померли від СНІДу. Тобто в цей день теж достатньо багато проходить акції. В Україні є навіть пам'ятник в Києві, так звана червона стрічка, де теж збираються представники, знову ж таки, політики і ті люди, які приймають участь у боротьбі з ВІЛ-СНІДом. Наскільки років, власне, можна ще продовжити життя ВІЛ-інфікованого або хворого на СНІД? Чим раніше буде почато лікування, тим людина може жити всі свої роки, середній вік, якщо брати по тій країні. Тобто можна жити скільки нормальним життям, але це постійно повинно бути безпреривне лікування, постійно діагностика якась проходити, і в цьому якраз проблема, тому що не завжди є можливість в людини прийняти ліки вчасно, не завжди є доступ, тобто є перебої, знову ж таки, з постачанням іноді ліків, і це створює якраз ризики для тих пацієнтів, для тих людей, які ВІЛ-позитивні. Це постачання залежить від українського боку чи від закордонних якихось постачальників дійсно? Більше все ж таки тут це національна проблема. Тому що на сьогодні в Україні, я піднімав це питання декілька разів, ми з боку Всесвітньої організації охорони здоров'я говорили про те, що на сьогодні ті закони, закупівель, так скажемо, які існують в Україні на сьогодні щодо постачання ліків, ми говоримо в першу чергу про антиретровірусну, протитуберкульозні препарати, вакцини, вони не дають можливості безпреривного постачання. Тобто, якщо в сам процес закупівлі втручаються комерційні інтереси, які достатньо часто бувають, і компанії починають між собою з'ясовувати відносини, використовуючи, знову ж таки, на ціну, в кінцевому випадку страждають хворі, яких не буде доступу до цього. І брати тут приклад можемо, наприклад, імунізацію, що протягом останніх декількох років, якраз з-за того, що не було постійного постачання вакцини в Україні, є прошарок достатньо високий людей, які не провакциновані, що створює додаткові ризики з інфекційних захворювань в країні. Пане Ігоре, на сам кінець розмови, на жаль, вже мало часу. Як у нас вирішується проблема працевлаштування ВІЛ-інфікованих і хворих на СНІД? Це рухається ця проблема, чи все-таки все стоїть на місці? Ну тут якраз питання тут більше дискримінації, тобто цих людей. Тобто в нас все-таки в державі ще серед населення існує достатньо така стигма щодо того, що якщо людина ВІЛ позитивна, вона небезпечна. Да. Насправді це ми небезпечні для цих людей. І це якраз створює ту проблему, про яку ви говорите, щодо їх працевлаштування. Тобто в більшості випадків ця людина повинна скривати свій статус для того, щоб ні сусіди, ні навіть родичі не знали про це, тому що це створить її проблеми подальше у житті, в першу чергу з працевлаштуванням, з оточенням, з дружбою і так далі. А приховувати цю проблему все-таки? Приховувати, знову ж таки, щоб жити повноцінним життям, її приховувати теж не можна. Тому що якщо всі повинні знати, що тобі, тобі потрібно прийняти ліки в цей час, наприклад. Якщо цих ліків немає, ти повинен поїхати в медичний центр це зробити. А де зараз можна перевіритися на СНІД? От, щоб кожен прийшов і міг просто здати аналізи? Центри тестування, вони існують майже в кожній поліклініці, майже в кожному медичному закладі. В більшості випадків це якраз анонімні, тобто приходиш, здаєш і отримуєш результат. Тобто це якраз, але проблема в тому, що залучити і зацікавити людину, щоб вона і прийшла і перевірила свій статус. Тому що в більшості випадків
або бояться, тобто це така невідома, аби-аби. Або, знову ж таки, не знають, де це можна зробити. Ми зробили те, що могли зараз, хоча б привернули увагу, щоб всі перевірилися. Ну, я думаю, що тепер ще й робота і за державою теж, аби підтримувати цих людей. В першу чергу, тому що це якраз спільні дії як держави, міжнародних організацій, неурядового сектора, пацієнтів безпосередньо, людей, щоб змінити цю ситуацію і її поставити в позитивний напрям. Я вам дякую, що прийшли, що роз'яснили, підтримали. Залишайтеся з телеканалом «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.